Міста Івано-Франківська, тут виявлено краму без документів на суму 185 мільйонів карбованців. Крім того, правоохоронці виявили цілий букет різноманітних порушень правил торгівлі і податкового законодавства. В кіоску відсутні контрольно-касовий апарат, товарокасова книга, лічильник, сертифікати якості на товари. Скажімо, шанувальникам пива підприємство пропонувало вгамувати спрагу напоєм, дата виготовлення якого – 2 липня. Коли міліціонери зацікавились тим, як взагалі такий кіоск може легально торгувати, то з'ясувалось, що дозволу займатися торговельною діяльністю в нього немає. Очевидно, що й не скоро з'явиться. До речі, відтепер за невикористання контрольно-касового апарату передбачені штрафні санкції розміром 140 мільйонів карбованців. Отож, шановні підприємці, як мовиться, мотайте на вуз. Минулого тижня органи внутрішніх справ області розкрили 58 злочинів, у тому числі 15 тяжких. З незаконного обігу вилучено 2 обрізи, револьвер, 2 гранати, понад 200 штук боєприпасів. Розшукано 3 угнані автомашини. Виявлено 36 злочинів у сфері економіки. До адміністративної відповідальності за хуліганство притягнуто 230 осіб. Затримано 116 водіїв, які в нетверезому стані керували транспортом. Загалом за тиждень працівники міліції припинили понад 1700 порушень громадського порядку. Останнім часом у структурі злочинності дедалі ширшого розповсюдження набувають злочини кваліфіковані та організовані. Нерідко вони поєднані з насильством, незаконним обігом зброї, фігурують тут значні суми грошей. Цими днями співробітники управління боротьби з організованою злочинністю викрили чергову групу вимагачів. Затримано 4 молодиків, усі з Івано-Франківська, які шляхом фізичного впливу і насильства заволоділи майном одного з мешканців обласного центру загальною вартістю 25 тисяч американських доларів. Під час затримання у членів злочинного угрупування, до якого входили кваліфіковані спортсмени, вилучені 2 автомашини, обріз, 2 гранати, понад 200 штук боєприпасів різного калібру. Розпочато розслідування кримінальної справи за статтею 144 частина 3 «Вимагання», за якою Кримінальний кодекс України оцінює протиправну діяльність організованої групи достатньо суворо – позбавленням волі від 5 до 10 років з конфіскацією майна. 27-річний Василь Лаврук, нині мешканець Одеської області, мабуть, надовго запам'ятає цьогорічну відпустку, проведену на батьківській землі у селі Грабівці Калузького району. Як часто це буває, недобру послугу зробила йому оковита. Перебуваючи під її впливом, хлопець близько опівночі вирішив дещо розважитись і неодмінно у колі дівчат. Шукаючи їх, він натрапив на учнівський табір відпочинку, розбитий на околиці села. Груба настирливість непроханого гостя, зрозуміло, не сподобалось тамтешнім учням-старшокласникам, тож зрозуміло, що виник конфлікт. Такої образи войовничо налаштований Лаврук терпіти не міг і пообіцяв повернутися в розташування табору з рушницею. Нетверезого порушника спокою працівники Калузького райвідділу міліції невдовзі затримали поміж наметами табору. Вилучили у хулігана й рушницю. Його дії підпадають під певну статтю Кримінального кодексу України і очікують свого логічного судового завершення. Окремо до відповідальності притягується власник незареєстрованої зброї. За даними оперативного штабу по проведенню операції «Урожай-95», працівники органів внутрішніх справ виявили майже 100 злочинів, у тому числі 4 розкрадання паливно-мастильних матеріалів і 37 розкрадань зерна. Стільки ж кримінальних справ завершено і передано в судові органи. Крім того, до адміністративної відповідальності за дрібні крадіжки притягнено 810 чоловік. У них вилучено продукції, вартість якої складає понад 600 мільйонів карбованців. Припинено майже 100 випадків використання службового транспорту не за призначенням. Правоохоронці припинили роботу 570 агрегатів і дільниць електромереж, які експлуатувались в аварійному та пожежонебезпечному стані.
Погіршення криміногенної ситуації на дорогах області змушує працівників міліції ретельно перевіряти увесь автотранспорт, що слідує транзитом через нашу область. 14 серпня на одному з постів дорожньої міліції увагу правоохоронців привернули «Жигулі» з чернівецькими номерами. Ці пачки з американськими доларами, а тут небагато немало понад 150 тисяч доларів, виявлені під час огляду салону автомашини. Знаходилися вони під заднім сидінням і в передній панелі. З'ясовано, що водій і двоє його попутників прямували до прикордонного міста Чоп, що в Закарпатті. Зважаючи на це, співробітники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю затребували у затриманих митні декларації на ввезення валюти в Україну. Представлені документи викликали сумнів у своїй достовірності. Перевірка, яку проводять зараз правоохоронці, має з'ясувати джерело придбання і законність перевезення значної суми інвалютної готівки. Минулого тижня органи внутрішніх справ області розкрили 55 злочинів, у тому числі 24 тяжких. Розшукано 4 угнані автомашини. Виявлено 18 фактів незаконних посівів маку, за які передбачена кримінальна відповідальність. Крім того, 6 разів наркосировина вилучалась. У сфері економіки виявлено 32 злочини. До адміністративної відповідальності за хуліганство притягнуто 227 осіб. Затримано 138 водіїв, які в нетверезому стані керували транспортом. Загалом за тиждень працівники міліції припинили понад 1700 порушень громадського порядку. Приватний автопарк стрімко поповнюється за рахунок завезених за кордону іномарок. А сам автобізнес став живильним середовищем для вчинення різного роду злочинних оборудок. Днями управління по боротьбі з організованою злочинністю МВС в області викрило ділків, котрі займалися махінаціями при розмитненні автомобілів. Встановлено, що зловмисники заподіяли державі збитків на суму понад 100 тисяч американських доларів. У них вилучено вогнепальну і газову зброю, ножі, електрошокові пристрої, значну кількість валюти, підроблені документи. Накладено арешт на 10 автомобілів. Слідство триває. У вересні минулого року працівники Долинського райвідділу міліції затримали при виїзді з місцевого газопроробного заводу бензовоз з молдовськими номерами. Пальне в його цистерні виявилося краденим. Особи, які звинувачуються в розкраданні з ГПЗ понад 40 тонн газоліну, нині на лаві підсудних. Їх семеро – четверо працівників заводу, двоє перевізників з Молдови і колишній працівник міліції. Слідство задокументувало 7 лівих рейсів молдовських бензовозів у долину. Спочатку крали трьохтонною машиною, а потім, як кажуть, увійшли в смак і закачували одразу 12-тонну цистерну. Безладдя в обліку готової продукції на ГПЗ було на руку розкрадачам. Завантажені автомобілі благополучно обминали прикордонні і митні пости, а в кишенях учасників оборудок посідали американські долари. Та скільки б тих зелених не виручили підсудні, погодьтесь, не вартують вони ні ганьби не молодих вже голів сімейств, ні материнських сліз, ні розгубленості дитини, яка бачить свого татка тільки за гратами залізної клітки. Якщо процес над розкладачами пального завершується, то розгляд кримінальної справи в сусідній залі обласного суду тільки розпочався. 21-річний Мирослав Павлюк з села Долини Тлумацького району звинувачується у вбивстві рідної прабабці. Як встановлено слідством, 19 січня вранці після хмільного шадрування він зайшов до старенької, побив її кулаками і ногами, а потім вдарив сокирою по голові за те, що нібито та мала намір переписати майно на сусідів. Виходить, що молодий парубок
скоротив віку 83-річній жінці за похиленої хати і кількох десятків арів землі. У сільському господарстві нині кожна пара робочих рук на рахунку. Тож можна вважати, що спілка селян Галичина Дрогатинського району виходить з цьогорічних жнив з відчутними втратами. За підозрою розкрадання пшениці з Полчанського току заарештовано спеціаліста з кормовиробництва Федишина, взято підписку про невиїзд усіх колишніх сторожів Залецького і Наявка. Під арештом і підвода, якого їхав надзвичайний Наявко, глибокої ночі розвозив крадене зерно по домашніх засіках і потрапив у міліцейську засідку. Працівники Рогатинського райвідділу міліції вилучили у розкрадачів майже 1300 кілограмів збіжжя, хоча кожен з них, як от Залецький, мав би отримати натурооплатою не один центнер, та захотіло ще й дармової пшенички. Вилізе вона їм боком, бо за розкрадання колективного майна в особливо великих розмірах зловмисникам світить від 10 до 15 років неволі. З початку року органи внутрішніх справ області виявили 329 фактів незаконного обігу наркотичних засобів. До кримінальної відповідальності притягнуто 220 чоловік. Вилучено 440 кілограмів наркозасобів. Крім традиційної макової соломки, правоохоронці конфіскували 660 грамів марихуани та понад кілограм опію. А минулого тижня органи внутрішніх справ області розкрили 60 злочинів, в тому числі 22 тяжких. Ще 30 кримінальних правопорушень вони виявили в сфері економіки. До адміністративної відповідальності за хуліганство притягнено 220 громадян. Припинені поїздки за кермом 150 тяжких п'яних водіїв. Працівники підрозділів по боротьбі з кримінальним приховуванням прибутків від оподаткування виявили 78 порушень податкового законодавства. А загалом за тиждень правоохоронці припинили 1780 порушень громадського порядку. Арсенали вогнепальної зброї та військового спорядження, подібні цьому, давно вже нікого не шокують. Кримінальний світ нині оснащений не гірше правоохоронців і все частіше використовує зброю для вчинення злочинів. Тож під час обшуку у помешканні одного івано-франківця вилучено бойовий пістолет ТТ з обоймою патронів, німецька сигнальна ракетниця, пневматичний пістолет, малокаліберні боєприпаси, прилад нічного бачення, міліцейську форму. І в додачу снаряд 57-го калібру. Все це стріляюче добро виявлено працівниками обласного управління та центрального відділу міліції в ході знешкодження злочинної групи, яка вчинила розбійний напад на квартиру Івано-Франківську. У четвер в обласному суді завершився процес над групою розкрадачів готової продукції з Долинського газопереробного заводу. Доведено, що громадяни Молдови Манкуш і Банчу у змові з операторами газопереробного заводу Коверданом, Дмитрієвим, Винником і Гірником протягом 93-94 років викрили з підприємства понад 41 тонну газоліну. Крадене пальне повз прикордонні і митні пости переправляли в Молдову, де збували комерційним структурам. Розрахунки велися переважно валютою. Крім розкрадання державної власності в особливо великих розмірах та незаконних валютних операціях, Манкуша визнано винним у підробці товаротранспортних накладних і безуспішній спробі дати хабаря працівникам міліції. Він і отримав найбільший строк – 11 років посильного режиму з конфіскацією майна та валютних цінностей. До різних строків позбавлення волі – від 1 до 5 років – засуджено його спільників. Їм теж доведеться розпрощатися з майном. Цього тижня винесено вирок 21-річному Мирославу Павлюку з села Долини Тлумацького району, який вкоротив віку рідній прабабці. Парубкові належить відбути 11 років життя у колонії посиленого режиму. Серед найбільш поширених злочинів Івано-Франківську та інших містах знову стають крадіжки з автомобілів. Не минає доби, щоб міліцію не надійшло 4-5 і більше заяв від потерпілих, які залишили свою дорогу власність на вулицях та у дворах.
цей 15-річний хлопчак – один з тих, хто не дає спокійно спати власникам приватного транспорту. Разом з чотирма спільниками, дорослим та такими ж неповнолітніми, увечері 30 серпня він обікрав чужі «Жигулі» у дворі будинку номер 1 по вулиці Цілевича в обласному центрі. На нещастя зловмисників, господар «Жигулів» випадково вийшов у двір і впізнав свою запаску та каністри, котрі злодії несли до своєї машини. Через кілька хвилин викликаний потерпілим наряд Посичанського відділу міліції затримав крадіїв. Вилученими речовими доказами тепер займається експерт-криміналіст, а затриманими зловмисниками – слідчий, котрий розслідує порушену проти них кримінальну справу. Триває операція МАК-95. Працівники міліції затримують заготувачів і збутників наркосировини, виявляють і знищують незаконні ділянки маку. Зокрема, понад 200 головок цієї забороненої для вирощування культури правоохоронці виявили на присадибі Ганни Дурчак села Раківця Богородчанського району. На господиню складено протокол про адміністративне порушення. Згідно з новим антинаркоманійним законодавством, вирощування маку карається штрафом від 1 мільйона 200 тисяч карбованців до 12 мільйонів. У випадку, коли виявлені значні ділянки маку, а це 500 рослин і більше, їх власників притягують до кримінальної відповідальності. За це порушення закону передбачено позбавлення волі від 5 до 12 років. В цьому році проти виробників маку вже порушено понад 100 кримінальних справ. Протягом минулого тижня органи внутрішніх справ області виявили, розкрили 77 злочинів. У тому числі два розбійні напади, 4 зґвалтування, 2 пограбування, заподіяння двом громадянам тяжких тілесних ушкоджень. Тричі правоохоронці вилучали наркотичні засоби, двічі – вогнепальну зброю і боєприпаси. За вчинення злочинів затримані 62 особи. За минулий тиждень міліцією виявлено 1585 порушень громадського порядку. За хуліганські дії до відповідальності притягнено 230 чоловік, ще 195 водіїв покарано за керування транспортом у нетверезому стані. Працівники підрозділів по боротьбі з кримінальним приховуванням прибутків та оподаткування виявили 46 адміністративних порушень податкового законодавства і 2 кримінального характеру. Вчора в Івано-Франківську на одну з квартир по вулиці Гната Хоткевича, 65А, було вчинено розбійний напад, під час якого загинула 33-річна господиня. Злочинці нанесли їй кілька ножових ран, забрали з собою відеомагнітофон Тошібу, відеокамеру Хітачі, золоті речі загиблої. Семимісячна дитина, яка на момент злочину була у помешканні, залишилась сиротою. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група обласного та міського управління внутрішніх справ прокуратури. За даними розшуку, злочин було вчинено в проміжку між 11 та 13.30 годин дня. У розбої та вбивстві підозрюються молоді хлопець та дівчина. Слідчо-оперативна група просить громадян, котрі бачили підозрілих осіб, що в вказаний час знаходилися або виходили з цього будинку, чи були біля нього, несли відеоапаратуру, мали на собі плями крові, подзвонити за телефонами 25113, 95355, 95460 або за телефоном 02. Недільного ранку сотні покупців так і не змогли потрапити в центральний універмаг міста Івано-Франківська. Двері магазину відчинилися лише після того, як продавці у присутності працівників міліції провели ґрунтовну інвентаризацію краму. Річ у тому, що в досвіта в найбільшому торговому залі Прикарпаття спрацювали засоби охоронної сигналізації. На місце події негайно виїхали співробітники підрозділу охорони і слідчо-оперативна група міського управління міліції. На превелике здивування продавців, через кілька хвилин правоохоронці витягнули з-під прилавку на першому поверсі принишклого чоловіка. В інтересах слідства наразі не афішуватимемо цього 33-річного уродженця сусідньої Молдови, а те, чим він тут займався, варте уваги.
З'ясувалося, що напередодні, незадовго до закриття універмагу, зловмисник заховався під візками, якими розвозиться крам, і таким чином свідомо залишився тут газдувати на всю ніч. Для початку дозволив собі випити пляшку коньяку і з думкою про краще майбутнє влігся спати. На світанку, маючи доступ практично до всіх викладених у залі товарів і вдосталь часу, чоловік акуратно і на власний смак спорядив дві об'ємні дорожні сумки шкіряними куртками і плащами, взуттям та ювелірними виробами, годинниками і парфумами, сигаретами, продуктами харчування і спиртними напоями. Про те, як і коли злочинець мав залишити цей райський куточок, ви, мабуть, уже здогадалися. Та сталося інакше. Виходити з магазину йому довелося без викраденого і під міліцейським конвоєм. За попередніми підрахунками, у ці сумки помістилося товарів загальною вартістю майже на мільярд карбованців. Доречно зауважити, що спритник пробував взяти і сейф. Не вийшло. В обласному суді під головуванням Богдана Гриновецького відбувається процес над трьома мешканцями Калуша. Двоє з них вперше на лаві підсудних, а 31-річний Володимир Гайдаш двічі був суджений за угони транспорту та крадіжки. Попереднім слідством їм інкримінується викрадення 7 автомобілів, незаконні валютні операції у великих розмірах, умисне знищення приватного майна і незаконне зберігання вогнепальної зброї. 6 автомашин, а це легковики престижних марок ВАЗ-21099, ВАЗ-21093, ВАЗ-21107. Зловмисники викрадали з калузьких гаражів. Ще одну вісімку поцупили в Чорткові. Всі автомобілі, крім Чортківського, на якому, власне, вони й попалися, збули за валюту. У серпні минулого року працівники калузької міліції затримали викрадачів. Під час обшуку в них правоохоронці вилучили обріз мисливської рушниці боєприпаси. Потерпілі, а це 6 калушан, автомашини яких не вдалося розшукати, виставили зловмисникам цивільний позов на суму більше як на 7 мільярдів карбованців. Наступного тижня буде винесено вирок, про який ми проінформуємо глядачів кримінальної хроніки. Калузький міський відділ управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області розшукує Перчика Сергія Романовича, 1973 року народження, уродженця міста Калуша, який 12 червня 1995 року потягом Івано-Франківськ-Москва виїхав на сезонні роботи в Миколаївську область, але до місця призначення не прибув. Не повернувся Сергій додому. Його прикмети – зріст 172 см, спортивної статури, волосся світло-русяве, короткострижений, очі сіро-голубі, обличчя смугляве, ніс прямий, над правою бровою та посередині нижньої губи шрами. Великий палець на правій руці неправильно зрісся і має дефект. Хлопець був одягнутий у футболку з орнаментом на грудях, спортсмен з м'ячем, фіолетові штани, слакси, чорні туфлі з шкір замінника. Кому відома доля або місце перебування розшукуваного, прохання телефонувати на 02 або повідомити про це правоохоронні органи іншим зручним для вас шляхом. Протягом минулого тижня працівники органів внутрішніх справ області розкрили понад 60 злочинів. За підозрою їх скоєння затримано 70 чоловік. 4 рази правоохоронці вилучали вогнепальну зброю та боєприпаси, у тому числі револьвер «Наган», 3 наркотичні засоби. Виявлено 35 злочинів у сфері економіки, 77 порушень податкового законодавства. За цей час міліція припинила 1154 порушень громадського порядку. До відповідальності за хуліганські дії притягнуто 267 чоловік. Виявлено майже 4 тисячі порушень правил дорожнього руху. Одною з причин збільшення аварійності в місті Івано-Франківську це порушення водіями правил проїзду нерегульованих пішохідних переходів. Штрафні санкції становили від 18 тисяч купонок карбованців до 36. А на даний період в обласній державній адміністрації викликає занепокоєння стан дорожнього руху в області. За минулий рік по області загинуло скоєно 783 дорожньо-транспортних пригоди. В них загинуло 150 чоловік, поранено 819 чоловік. В цьому році ситуація небагато відрізняється від минулорічної. Питання полягає в тому, що крім поганого стану доріг, який викликає часто аварійні ситуації з автотранспортом, не в повній мірі працюють і наші
служби дає, які повинні були б забезпечувати відповідний порядок на дорогах і вулицях області. Це ми можемо побачити в будь-якій точці Івано-Франківська, в інших містах, коли автомобілі стоять в заборонених місцях під любими знаками, в деяких випадках блокують перехід пішоходів через дорогу. І хоча ДАІ штрафує порушників дорожнього руху, вживає інші заходи, але кількість скоєних порушень залишається дуже великою. За 10 днів, наприклад, застосовано штрафні санкції до 4,5 тисяч порушників дорожнього руху по області. В Івано-Франківську тільки за декілька днів за порушення правил зупинка заборонена, оштрафовано водіїв на 53 мільйони карбованців. Заходи, які вживаються органами ДАІ для наведення порядку, вони не завжди дають відчутного результату. Пов'язано це з тим, що ще низька оснащеність підрозділів ДАІ. Деколи зустрічається несумлінне відношення працівників ДАІ до своїх обов'язків, вишукуються різні об'єктивні і суб'єктивні причини для того, щоб пояснити той безлад, який панує на вулицях і дорогах області. І найближчим часом така ситуація має бути переломлена. Підрозділи ДАІ Івано-Франківська отримують спеціальні засоби, які дозволять блокувати автомобілі на вулицях, які порушують правила стоянки. І будуть ці автомобілі ставитися на штрафну площадку, і відповідно доведеться водіям розплачуватись не тільки за порушення правил вуличного руху, а й за те, що вони будуть доставлятися на штрафну площадку і за використання спеціальних технічних засобів блокування автомобілів. Питання забезпечення безпеки руху залежить також не тільки від працівників ДАІ, від водіїв автомобілів, а багатьох і залежить від всіх громадян нашої області, тому що поряд з порушеннями правил дорожнього руху водіями дуже поширені і порушення з боку пішоходів. І навіть сьогодні, коли ви спостерігаєте за тими порушеннями, які допускаються водіями, то їх незначна кількість, тому що значно більше порушень допускають пішоходи, які переходять вулиці не в встановлених місцях, в будь-якому місці, і створюють також аварійні ситуації. І якщо ми далі будемо миритися, не буде проведена відповідна роз'яснювальна робота, то ситуація з аварійністю в нашій області вона не покращиться. Зараз також стоїть питання про відновлення добровільних помічників автоінспекторів, які при тій незначній кількості штатних працівників міліції дозволять покращити ситуацію на вулицях і більш забезпечити надійний контроль за дотриманням правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Якщо ви вирішили зробити свій вибір у вирію періодичних видань, зупиніть свій погляд на міліцейській газеті. Це дешево, цікаво і повчально. Передплатна ціна на півріччя – 480 тисяч карбованців. Ви зможете оформити передплату і на квартал. Це лише 240 тисяч карбованців. Поспішайте, не пожалкуєте. Передплатний індекс 33951. We'll be right back.
Якщо ви вирішили зробити свій вибір у вирію періодичних видань, зупиніть свій погляд на міліцейській газеті. Це дешево, цікаво і повчально. Передплатна ціна на півріччя – 480 тисяч карбованців. Ви зможете оформити передплату і на квартал. Це лише 240 тисяч карбованців. Поспішайте, не пожалкуєте. Передплатний індекс 33951. На одну з квартир по вулиці Гната Хоткевича, 65А, було вчинено розбійний напад, під час якого загинула 33-річна господиня. Злочинці нанесли їй кілька ножових ран, забрали з собою відеомагнітофон Тошібу, відеокамеру Хітачі, золоті речі загиблої. Семимісячна дитина, яка на момент злочину була у помешканні, залишилась сиротою. За даними розшуку, злочин було вчинено в проміжку між 11 та 13.30 годин дня. У розбої та вбивстві підозрюються молоді хлопець та дівчина. Слідчо-оперативна група просить громадян, котрі бачили підозрілих осіб, що в вказаний час знаходилися або виходили з цього будинку, чи були біля нього, несли відеоапаратуру, мали на собі плями крові, подзвонити за телефонами 25113, 95355, 95460 або за телефоном 02. Вчора в Долинському районному суді розпочався відкритий судовий процес. З наступних випусків кримінальної хроніки. В обласному суді завершився процес над трьома мешканцями міста Калуша, про який ми розповідали. ...2108, власником яких є Гайдаш. Незважаючи на те, що підсудні відшкодували потерпілим збитки майже на півмільярда карбованців... ...що моральна шкода мені відшкодована, моральна. І так, як я тоді... ...часу і так далі, я змушений перенести на понеділок... ...термінів ув'язнення.
Вчора в місті Івано-Франківську проводилися традиційні щорічні змагання серед воєнізованих підрозділів Державної пожежної охорони області з пожеж. Це представники усіх пожежних частин області долали 100-метрову смугу з перешкодами, піднімалися по штурмовій драбині на штафеті. На 100-метрівці з перешкодами та в змаганні з штурмовою драбиною не було рівних представнику команди управління. Подарунки та грошові винагороди. За минулий тиждень працівниками органів внутрішніх справ області розкрито 248 злочинів, серед яких 6 тяжких. 9 разів у громадян вилучалася наркосировина, 2 рази зброя. За цей тиждень припинено 1244 порушення громадського порядку. Виявлено 64 порушення податкового законодавства. За хуліганство затримано 242 особи. 196 водіїв притягуються до відповідальності за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Якщо ви вирішили зробити свій вибір у вирію періодичних видань, зупиніть свій погляд на «Міліцейській газеті». Це дешево, цікаво і повчально. Передплатна ціна на півріччя – 480 тисяч карбованців. Ви зможете оформити передплату і на квартал. Це лише 240 тисяч карбованців. Поспішайте, не пожалкуєте. Передплатний індекс – 33,951. Наступило літо, для когось відпустки, для когось відпочинок, але не буває жодного дня відпочинку, на жаль, у працівників Державної пожежної охорони. Ярославе Степановичу, чим характерне і літо, яке наступає, чим характерний початок року, який зараз триває? Я маю на увазі статистику. Для України не лише гаряча пора, а взагалі цей рік видався досить складним по лінії пожежної безпеки. З початку року
в нашій державі виникло понад 15 тисяч пожеж, загинуло майже 1200 чоловік, в тому числі 85 дітей. Лише в Миколаївській області за один випадок загинуло 6 малюків, які були залишені без нагляду дорослими. Безперечно, питання, краще чи ліпше ми на фоні республіки, але тим не менше, яка картина в області? В області за 5 місяців виникло 300 пожеж, загинуло 16 чоловік. Матеріальні збитки перевищують 10 мільярдів карбованців. Ну, як би проілюструвати це на прикладах? І ось уже з початку червня по області зареєстровано 14 пожеж. І приклади, кажуть, характерні по відомим нам причинах. До речі, от 2 червня від порушення технологічного регламенту загорівся насос по перекачці нафтопродуктів в акціонерному товаристві «Нафтохімік Прикарпаття». Цього ж дня в обласному центрі господарі залишили невиключеною електропраску, від чого досить постраждали в матеріальному плані. А 4 червня по вулиці Сахарова в житловому будинку у підвалі, через те, що відповідні працівники своєчасно не прибирали сміття, малюки гралися і підпалили його. Значить, тільки відважними діями нашого начальника караулу Григорія Місечко вдалося врятувати життя 8-річного хлопчика, який попав якраз у цю пастку. На жаль, життя принесло нову трагедію. Ці кадри відзняті кілька годин тому в Коломийському районі селі Воскресінцях. Пожежа у житловому домі, потерпіла сім'я Мігдака. Не стало молодої 25-річної жінки і 2-4-річних дітей-близнюків. Причина – отруєння чадним газом. Знову гори, сльози і смерть від вогню. До яких пір ми з вами будемо такі безпечні, нехтуючими елементарними правилами? Ярославе Степановичу, про пісні істини будьте обережні з вогнем. Разом з тим, на чому вам хотілося б акцентувати увагу, особливо на початку літа. Літо обіцяє бути теплим, жарким і в зв'язку з тим, що приближається і заготівля кормів, а там не за горами і жнива. У першу чергу, з початком канікул, значно зросло число пожеж від дитячих пустощів з вогнем. Тому перше, що я хотів би звернутися до телеглядачів, от, щоб вони тримали контроль над поведінкою своїх дітей, слідкували за ними і ніколи не залишали без нагляду малюків. В зв'язку з тим, що починається пора заготівлі грубих кормів, керівникам підприємств, установ і громадянам, які займаються цією роботою, слід звертати увагу на те, що сіно і солома досить швидко загораються і швидко згорають. Тому при застосуванні техніки її необхідно обладнати відповідними пристроями для того, щоб не виникла пожежа. Якщо ви вирішили зробити свій вибір у вирію періодичних видань, зупиніть свій погляд на міліцейській газеті. Це дешево, цікаво і повчально. Передплатна ціна на півріччя – 480 тисяч карбованців. Ви зможете оформити передплату і на квартал. Це лише 240 тисяч карбованців. Поспішайте, не пожалкуєте. Передплатний індекс – 33,951.